Культурно-громадський центр «Шелтер Плюс» представляє. З вами Юра Назаренко, і це програма «Золоті слова. Твоя версія». Що ж ми будемо робити? Ми виходимо на вулицю, підходимо до людей і запитуємо їх. Що ти сказав? Ні, не це запитуємо. Ми пропонуємо їм закінчити відомі фрази. І сьогодні це буде біблійна цитата, яка звучить ось так. Найперше, майте щиру любов один до одного. А можна повторити? Найперше, майте щиру любов один до одного, бо? Бо це необхідно для життя. Добре. І до усієї землі. Бог там так нам заповідував, любіть один одного. Нормально. Бо на цьому базується весь світ. Найперше, майте щиру любов один до одного. Та й до Бога Отця. Бо це має бути взаємно. Чому? Бо? Бо це найголовніше. Тому що це продовжить ваше життя. І буде у вас порозуміння. І найперше майте щиру любов один до одного. Другу до Бога. Ну, тут теж. Ви будете щасливі. Хорошо. Ну, щаслива лише та людина, яка живе у любові. Шикарно. Чому? Тому що любов взаємна. Нормально. Тому що це найважливіше в світі. Найперше, майте щиру любов один до одного. А по-друге, щиру любов... Блін, Біблію не хочеться портити. Як ти прочитав, як скажеш, так і буде. Але якщо дівчат багато, один до не одної. Може захопити твоє серце щось негативне. Найперше майте щиру любов один до одного. Чому? Не знаю. Добре. Тому що життя без любові неможливе. Власно. Спасибі від мене особисто. І на цьому ми завершуємо нашу передачу. Давайте ж послухаємо, як ця фраза звучить насправді. Найперше майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів. Перше послання апостола Петра. Програму проведено за підтримки культурно-громадського центру «Шелтер Плюс».